Мої вітання та глядачам «Поділля Центр». В ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Говоримо про таке сьогодні. Комітет виборців України за підсумками першої половини 2017 року склав рейтинг очільників обласних державних адміністрацій. Голова Хмельницької облдержадміністрації Олександр Корнійчук посів 17-ту сходинку. Проаналізувати діяльність голови ОДА ми запросили сьогодні експертів. Хочу вам їх представити. У нашій студії сьогодні Алін Міщук, керівник громадської організації «Хмельницький Майдан». Доброго дня. Дякую, добрий день. Та Олег Черненко, координатор руху «Чесно» в Хмельницькій області. Доброго дня. Отож, шановні гості, знайомі з рейтингом? Звичайно. А як ви проаналізуєте цей рейтинг і про що нам говорять показники? Досить логічно, в принципі, от якщо брати особисте враження, особисту думку, оскільки там цікава методологія, тому що потрібно, коли дивитися рейтинг, перш за все потрібно подивитися методологію. Тобто, як саме проводилось дослідження. Ми можемо прийти спитати трьох людей, і це теж буде рейтинг, але чи можна його довіряти. Там, наскільки я знаю, порівнювалися як експертна думка, тобто людей, які відомі в області, які там досягли якихось успіхів, чи в громадській сфері, чи в бізнесі. І також була складова соціально-економічного розвитку, якщо я не помиляюсь. Також вони вираховували, наскільки область змінилась по цих показниках, і відповідно формували рейтинг. Так, пане Олег, я хочу, щоб наші телеглядачі побачили загальну картину, яка відбулася по Україні. Прошу режисерів вивести її на екран, щоб ми всі могли подивитись. Так, і тут видно, що у першій п'ятірці рейтингу голови Харківської, Тернопільської, Закарпатської, Кіровоградської та Донецьких областей. Наша 17-та позиція. Ми не війшли у число гірших, але і не стали кращими у другій половині такої сірої статистики. Таки опинились, дякую режисерам. Ось і з приводу методології, як ви вважаєте, чи доцільно порівнювати всі регіони за цими критеріями? Прошу їх ще раз озвучити. Доцільно. Однозначно, тому що, наскільки мені відомо, знову ж таки, окрім з експертної думки зрозуміло, опитали людей, створили правильні питання, поставили, щоб якусь картину побачити загальну. Соціально-економічний показник вони вираховували відносний, наскільки я розумію. Тобто це не абсолютні показники, ну зрозуміло, нам не порівнятися з такими гігантами, як Дніпропетровська область і так далі. Тобто відносні показники показують, наскільки ми зросли чи понизились наш там валовий регіональний продукт, наприклад, за той чи інший період. Тому це логічно, оскільки кілька компонентів, тому що якщо знову ж таки взяти одних експертів, експертну думку, то це може бути викривлено, тому що можливо вони на тих експертів потрапили, можливо, недостатньо їх набрали, можливо, некоректно до кінця сформовано. А так, в нас є ще інше, врівноважуюча інша складова. Тому досить логічно, досить коректно, як на мій погляд. Дякую, пане Алін. Я хочу додати. Якщо ми говоримо доцільно чи недоцільно? Доцільно, як ми з Олегом говорили, хоча б люди задумуються, по-перше, таке рейтинг, а що ж воно таке, і чому рейтинг одного голови такий, а другого голови такий. Якщо ми говоримо, як це відбувалося, 213 опитувачів було по всій Україні, КВО опитував. Я думаю, що на Хмельниччину десь пропало чоловік 10, якщо ми подивимося по кількості областей. Це експертів, які показали свою думку, це люди і активісти, і журналісти, це різні люди. Крім того, порівнювали соціально-економічні показники, це промисловість, сільське господарство, будівництво, ріст заробітної плати, і ще якийсь п'ятий показник, я зараз його забув. Але воно знову ж йде в порівняльні характеристики. Скажімо, наскільки цей показник помінявся відносно до попереднього кварталу було, в даному випадку, до першого кварталу, і виведений був рейтинг за місяць. Перший раз таке робив Комітет виборців України за 16-й рік, те ж саме розставляв рейтинги. Тому це абсолютно нормальна річ. І, як на мене, то 17-те місце пана Корнійчука для мене є абсолютно нормальним. Я взагалі дивуюся, як він так високо забрався. Я вам хочу сказати, свого часу при призначенні, якщо ви пам'ятаєте, саме Хмельницька обласна організація «Хмельницький Майдан» була ініціатором того, що ми зібрали, я покажу громадянам, листа написали пану президенту Порошенку Петру Олексійовичу, і підписалося аж 52 лідери громадських організацій.
яких, між іншим, ми пана президента застерегли. Ми сказали, що пане президенте, в випадку призначення Олександра Куйнічука на посаду голови Хмельницької ОДА, ви берете на себе великі та неоправдані політичні та суспільні ризики. І серед них ми вказали, їх ми кілька вказали, а серед них я назву ті, які сьогодні Куйнічука і тягнуть донизу. Відсутність дипломатичних якостей, невміння консолідувати громадськість та тримати слово як перед колегами по партії, так і партійними волонтерами, так і перед представниками інших політичних сил, це в результаті призведе до значного пониження рейтингу президента. Далі характеризується як особа не публічна, не вміє формувати та висловлювати власні думки, уникає прямої та відвертої розмови з громадськістю. І ми говоримо, що він не може взяти на себе виконання функції обличчя президента області в силу низьких певних інтелектуальних, моральних якостей. І просили пана президента не робити такого призначення. Але, як ми знаємо, Куйнічук був призначений. Був призначений він по одній простій причині. В нього друг Вітя Ковальчук, це голова адміністрації президента, його особистий друг, вони їхня вже давня смичка є. І він сказав, ні, буде це. І під відповідальність Порошенко сказав, під твою відповідальність призначаємо. От і призначили Куйнічука. І ми сьогодні маємо 17-й рейтинг Куйнічука, але це ж не тільки рейтинг Куйнічука. Це рейтинг області, це наш рейтинг, бо на це все дивиться вся Україна, ви розумієте? І не розуміє, що робиться в Хмельницькій області. Чому ж так погано, коли область знаходиться всередині країни, коли все спокійно, ніхто ніяких маневрів не веде. Це ж не Харківська область, що зайняла перше місце, не Донецька, яке має п'яте місце, правильно? І навіть якщо ми подивимося наших сусідів, Тернопільську область, друге місце. Якщо ми подивимося Вінницьку, там шосте, по-моєму, чи сьоме місце. Тобто ми порівняно з ними впали далі нікуди. І якщо ми подивимося в ту злочинну владу, яка була, рейтинги Ядухи, рейтинги ще попередників, які були, помаранчеві керівники наші, та там рейтинги були в них вищі, просто не комітет виборців, там інші давали, вони були вищі. Хмельниччина завжди була, входила в п'ятірку кращих областей України, а по сільському господарству це було перше, друге, третє місце. Тому ми сьогодні, на жаль, маємо, я вважаю, стагнацію в області, що неприпустимо, але це лице президента, він прийняв таке рішення. І, до речі, в мене є така інформація, що буквально на днях пана Куйнічука визивали в Кабінет міністрів України до пана Гройсмана, і там відбулася дуже і дуже жорстка розмова щодо того, де знаходиться область і що тут відбувається. Дякую, пане Алім, за таку змістовну відповідь. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Наші лінії вільні для ваших дзвінків. А також чекаємо на зв'язку голову Комітету виборців України, щоб також запитати в нього стосовно рейтингу. А поки що продовжуємо, поки очікуємо зв'язку. Отож, найвищі, спочатку з приводу рейтингу. Минулого року, 2016-го, пан Куйнічук був на 15-й сходинці. Тобто, дві сходинки цього року ми втратили за показниками. А судячи з того, що ви тільки що нам повідомили, пане Алім, то ми можемо чекати наступного року ще нижчу сходинку? Ну, знову ж таки, дивіться. На що ми можемо чекати оцінки, якщо ми проаналізуємо, а на що Куйнічук впливає, взагалі губернатор впливає, а на що не впливає? А на що він впливає? Якщо ми говоримо соціально-економічний розвиток області, так. Біда нашої області в тому, що Куйнічук не впливає в області практично ні на що, тому що область розділена міжнародними депутатами-мажоритарниками. І всі призначення голів адміністрації районних, і взагалі все, що робиться на окрузі, Куйнічук тільки за погодження відповідного народного депутата. Ну, ми розуміємо з вами Герегу, його колегу Герегу, забув як? Шинькович, Лабазюк. Далі ми Мацола йдемо наверх, йдемо туди на південь, там свій є. І справді всі ці речі, якщо там не погоджено з ними, Куйнічук не може вплинути. Крім того, скажіть, будь ласка, як впливає голова обласної державної адміністрації на те, який буде урожай сьогодні в сільському господарстві? На це впливаємо ми, які працюємо на полі, правильно? І це впливає Господь Бог, яку він нам дасть погоду, дасть дощу це сонце. Він не має на це впливу сьогодні, економічних речей він не має. Він не має також майже не має впливу на промисловість. Хоча міг би, якби він займався нормальними інвестиціями. Я вичув звіт пана Куйнічука на обласній раді, якому там хлопали дехто, ну дехто і не хлопав. Це фактично це було перелічено те, що зробили інші люди, що зробили інші підприємства, інші керівники. Він це собі приписав, що він зробив. Хай би назвав хоч одну цифру, коли він завів інвестиції в області. Він був особисто ініціатором. Чи він так скерував, що ці інвестиції зайшли з допомогою його заступників сюди, і вони працюють? Цього немає. А я вам зараз зачитаю рейтинги кількох областей. Харківська перше місце.
рейтинг експертної оцінки 0,7. Це відношення людей. Якщо один, це 100% відношення позитивне, скажімо, тих, кого опитували. 0,7. Тернопільська Барна 0,96. Вінницька 0,435, це я взяв зумисно наших сусідів, і Хмельниччина 0,305. Якщо ми говоримо динаміку соціального розвитку, Харківка 7,2, Хмельницька 3,7. Це перше і останнє місце. Тернопіль 4, Вінниця 5. Індекс голови 5 в Харкові, 4 в Тернополі, 2 в Вінниця і 1 на Хмельниччині. І от місце, Харків перше місце, Вінниця друге, Тернопіль друге, Вінниця сьоме, і наш голова зайняв 17 місце. Дуже і дуже, розумієте, низький, якщо ми подивитися на ці цифри, дуже-дуже низький рейтинг, саме експертна оцінка голови обласної державної адміністрації. А воно не дивно, чому так? Тому що це суб'єктивне відношення громади, хай тебе питали там 10 чи скільки тих людей, але це суб'єктивне відношення громади, як вони бачать, чи є в нас голова і що він робить. Мені здається, що взагалі-то голова Хмельницький в тій ситуації, яка є, він не працює, він царствує. Він царствує. Але царствує, вибачайте, слово хреново. Тому що, давайте куди ми подивимося. Надоїло вже оскомина люстрації. Залишив на роботі тих, які були. Сьогодні йдуть призначення на керівні посади, додуматися на голову управління молоді, спорту та сім'ї, взяти хлопця свого родича з Волочиська, поставити, яка людина зовсім цьому не розбирається. Але зато це родич близький, розумієте? І є інші речі, я не буду залазити туди в сімейні ці питання, але це робиться неправильно. Як заохочуються керівники до роботи? Як заохочуються? Коли ми подивилися, може пам'ятаєте, це на колегії було винесено приставити до грамоти уряду, представити до грамоти уряду міського голову Волочиська, людина, яка чисто конкретно формувала тут тітушні отряди, везла в Київ і там з ними працювала. Так само під слідством знаходився міський голова Староконстантинова, його на грамоту в Київ. Була одна кримінальна справа, коли пропонував, сьогодні вже є дві кримінальні, вже друга кримінальна справа є. Яка це робота? Цуглевича призначає подання на заслуженого лікаря України. Та подивіться рейтинг, на якому місці знаходиться область сьогодні по онкозахворюваннях в Україні. Якщо ви побачите, ви за голову злапаєтесь. Тобто це абсолютно бездумно. Або він цьому не розбирається, або має таких радників, які це йому говорять. Але я би хотів дати слово Олегу, потім я продовжу, тому що не було монологу. Дякую. Правильно? Так. Так, я хочу додати ще. Тут цікаве питання одразу виникло. Ми аналізуємо 2016 рік і перше півріччя 2017 року. Тобто, ну, логічно було би порівняти тоді з 16-17 і вже порівнювати перший квартал, наприклад, з другим. Тому що, ну, можливо, в нас там приріст буде великий економічний восени, там, коли буде третій квартал. Так, ну, ні, так буде рейтинг річний, ми подивимося, ми будемо по річному рейтингу. Тобто це трохи, ну, не порівнювані, ну, якщо вони наводять таке, ну, бо я читав їхню в методології потім пояснення, вони порівнювали 16-й рік з двома кварталами. Ну, то трохи нелогічно, як на мій бік, на мій погляд. Ще би хотів додати, ну, великий, напевно, що експертна думка, великий мінус в тому, що, ну, низький рівень публічності. Так ми бачимо голову, ну, він виступає на сесіях там і так далі, але, ну, немає відчуття відкритості. От що голова адміністрації там відкритий для всіх, доступний, ну, постійно спілкується там з людьми і так далі. Я думаю, якби оце голові ОДА покращити, от саме цю компоненту. Адже навіщо ці рейтинги? Ці рейтинги показують точки зростання насправді. Що потрібно покращити, щоб вийти на той чи такі місця? На кращий рівень. Тобто покращить публічність, більше спілкуйтеся з людьми, безпосередньо спілкуйтеся там, наприклад, не з екрані телевізора, а чому не зробити щомісячний звіт на Майдані, наприклад. Ну, от було б цікаво. Олеже, можна я переб'ю і вибачаюся? Знаєте, для того, щоб спілкуватися з громадою публічно, треба дійсно мати показники, треба мати чим похвалитися в кінці кінців, сказати, от я це зробив. Давайте ми подивимося кілька аспектів. Корупція. Всі на Хмельниччині вже знають про корупцію, і куди попали, корупційну схему, брали взятки громадські активісти. В Києві знають, вся Україна знає. А хто знає сьогодні про те, і там фігурувала цифра 600 доларів, а хто сьогодні знає про 50 тисяч доларів, на які піймали Харкавого? Зам'яли, затихло, нічого немає.
Оце відношення в нас якраз до корупції йде в області. І чи тут голова не має відношення до цього? Має пряме. Тому що він проводить наряди з тими силовиками, повинні ці питати, що це є. Це я вам навів тільки дежу. Була в нас ситуація з народним депутатом Волочиську, де проводили маски-шоу, обшуки, там він бив когось з беркутівців, нових беркутівців, якось вони інакше називаються зараз, Авакова. От. Але те ж все зам'яло. Тобто в нас корупція для одних, це треба випечувати ситуацію, ніби є боротьба. А там, де дійсно воно є, тих і гладь. І, до речі, не тільки один Корнійчук, сьогодні була недавно сесія обласної ради, та хоч би хто слово згадав за те, що попав в Харкові на взятку 50 тисяч доларів. Прикрив Герега, тишина і гладь. Друге питання. Питання тендерів на дорогах. Ми сьогодні говоримо за дороги Хмельниччини. Як так відбувається, що сьогодні білоруську компанію не допускають в Хмельниччині, щоб вона працювала на дорогах? А чому не відпускають? Тому що абсолютно сьогодні управління, яке тим займається, воно створює тендери між собою. Народний депутат має цей бізнес, створені компанії в сусідній області, які приходять на тендер, маніпулюють, в результаті ми маємо те, що маємо. І але тут Корнійчук мав би працювати. Воно так не може бути, розумієте? Тобто про це треба говорити. Я вас хочу почути, ви що сказали? З приводу об'єктивності, насправді, рейтингу. Адже найвищі оцінки експертів отримали саме прозорість роботи і ремонт доріг та взаємодія з місцевими представниками, співпраця з органами самоврядування. Чекайте, перепрошую. Це, я думаю, що трошки наші експерти не туди пішли. Але рейтинг говорить. Ні, дивіться, про це. Добре, що це найбільша там оцінка, але вона найвища серед тих показників, що в нього є. Але вона дуже низька, якщо взяти порівняно з іншими головами любу ту оцінку, яку ви назвали, вона дуже низька. Просто серед тих оцінок, що йому давали, то це саме більше. Якщо ми говоримо територіальні громади, формування України, Хмельниччина на першому місці, а це рейтинг Корнійчука, та ми завдячуємо тому Анатолію Федоровичу Ткачуку, Юрію Ганущуку, які є локомотивами, це наші земляки, Знаркевич, які є локомотивами, які це роблять. Яке відношення до цього має Корнійчук? Абсолютно в цьому не розбирається. Ще Загородній, можливо, хочеться вникнути. Тому тут немає комунікації, ви кажете. Ну, знову ж таки, дороги. Ну, я ж не скажу, що дороги на Хмельниччині не робляться. Хмельниччині дороги і робляться, тому це видно. Це те, ну, видно в очі. І якщо це люди, які, можливо, були експерти, ми їх не знаємо, хто вони засекречені. І якщо це були експерти по місту Хмельницькому, то місту Хмельницькому дійсно ці роботи робляться, я говорю про інше. А за які гроші вони робляться? А скільки грошей тратиться на один кілометр дороги, на одну ямку і так далі? Чому немає сьогодні тут такої ситуації, де б була конкуренція, в тому числі із колегами, які працюють в інших країнах, які сюди заходять? Та про це вже сьогодні теж говорять на рівні України, що цього немає. І до цього має би бути долучатися і Корнійчук. Дуже багато рейтингу йому там додало те, що він вертоліті об'їхав і подивився зверху на наші ліси. Правильно? Чули ви таке? Так можна зробити піар-акцію, політати на літаку над Хмельниччиною, але візьмемо парк, Національний парк Подільські Товтри. Сьогодні повністю знищуються дуби, вирубуються на корню. Але разом з тим, його товаришу і другу, Корнійчук надає сьогодні знову характеристики позитивні, щоб він йшов на конкурс, бо в нього закінчується, вигравав тендер і працював. Сьогодні все Придністров'я розділено буквально на кусочки, і сьогодні Бакута, повністю підприємець, колега, друг нашого Корнійчука, ставить, обілечує заїзд на територію Бакути, бере гроші. Причому та фірма заплатила тільки 2 тисячі гривень тому самому національному парку, де вона взяла ліцензію на використання тої землі. А за день виручка до 60 тисяч гривень. Дякую, пане Алім. Я хочу вас перебити, адже в нас на зв'язку є Олексій Кошель, голова Комітету виборців України. Ми хочемо його зараз почути. Пане Олексій. Доброго дня. Доброго дня. Дякуємо, що відгукнулись на наше прохання сьогодні з нами зв'язатись. І хотіли б все ж таки запитати вас, як рейтинг, складений Комітетом виборців України, мають використовувати громадські організації, активісти? І чи, можливо, на чиє замовлення цей рейтинг був складений? Ну, перш за все, я хочу зазначити, що насправді є велика проблема, що в Україні немає рейтингів, скажімо, по оцінці роботи обласних рад, інших органів місцевого самоврядування, голів районних державних адміністрацій. І лише кілька рейтингів, які оцінюють роботу голів обласних державних адміністрацій.
До прикладу, це є рейтинг, який формує Кабінет міністрів, є окремі матеріали по профільних міністерствах, скажімо, щодо темпів реформи децентралізації, базується на кількості об'єднаних громад. І тому для нас дуже важливо, власне, щоб подібних досліджень було значно більше, і вони використовувались у тому числі для оцінки роботи голів обласних державних адміністрацій, і в тому числі і для кадрових питань. Тобто аутсайдери різних рейтингів, вони повинні, держава має надзвичайно швидко прощатися із неефективними менеджерами. Але також ми постійно наголошуємо, що наше дослідження має головним завданням, одним із головних завдань, це надати практичну інформацію для голів обласних державних адміністрацій про те, які методи, які механізми в роботі використовують їх колеги з інших областей. От, до прикладу, ми бачили кілька цікавих ініціатив по Хмельницькій області з боку голови ОДА, скажімо, питання протидії незаконній вирубці лісу. Голова Житомирської ОДА демонструє механізми для часткової легалізації видобутку бурштину. Цю інформацію мали взяти на озброєння і використовувати ОДА Волинської та Рівненської областей. І тому це є практична інформація, яка може використовуватися. Дякую, пане Олексій. Скажіть, будь ласка, є питання до пана Олексія? Тоді дякую вам велике, що ви сьогодні розповіли нам саме, як складався цей рейтинг. І коментар хочу почути від вас, шановні громадські експерти. Дякую вам. Дякую. Ну, насправді, дуже влучно сказав наш колега, так би мовити, що це можна брати за приклад, успішні практики і використовувати їх у себе в областях. Нічого не заважає про аналізу. Але нічого і не зобов'язує, розумієте? Ну, та не зобов'язує, але ну, ми знаємо, в нас, якщо візьмемо в загальному, до питання різних рейтингів і так далі, це не тільки точки росту, це іще і якийсь політичний імідж формується. Ну, так чи інакше, ми маємо звикнути, наші політики мають звикнути, що їх будуть аналізувати, що вони прийшли до влади не на все життя, і що їх можуть замінити, тому що їх роботу аналізують. Але для цього потрібно, ну, перше, щоб громадяни розуміли, що в компетенції цих чиновників, а по-друге, щоб регулярно слідкували. Ну, розуміємо, що пересічний житель Хмельницької області не буде слідкувати, як працює голова адміністрації. Але він може почитати там цей рейтинг, погодитись з ним чи не погодитись, порівняти з іншим, порівняти з якимись власними враженнями, ну і зробити оцінку. Тому що коли там всі голови адміністрації звітують, але це ну, односторонній звіт, тобто як вони сформували, їхня команда сформувала цей звіт. А інше питання, як це оцінюють самі громадяни, і вони можуть опиратися на такі рейтинги, можуть подивитися там аналітику по них розписану, і знову ж таки погодитись чи не погодитись, взяти щось для себе і проаналізувати роботу, і таким чином сформувати певну політичну пам'ять. Так, в нас був такий-то губернатор, при ньому було таке, вибачте, голова ОДА. Губернатор це вже не застаріло. Такий-то був голова ОДА, він був, ну, він політик, ну, це однозначно, і от при ньому були такі показники. При іншому були інші показники. Ну, і ми ну, тут питання ефективності, питання довіри. Тобто ці рейтинги важливі, тому що, ну, дехто каже, ну, це так, типу там хтось на замовлення зробив рейтинг, або там на замовлення там різних грантодавців зробили рейтинги, ну, просто щоб відпрацювати кошти. Насправді треба глибше дивитися на речі і що вони показують. От ми з вами за 20 хвилин вже проаналізували, що нам дасть цей рейтинг. Дякую, пане Олег. В нас ще є одна експертна думка. В нас є коментар Олексія Галеншина з громадської організації «Комітет моніторингу органів влади». Він, на жаль, особисто не зміг прийти на ефір, але його думку ми зараз почуємо з приводу рейтингу і з приводу прозорості нашої влади. Отож, увага! Рейтинг Комітету виборців України щодо діяльності голів облдержадміністрації, він не один. Є багато інших рейтингів. Це «Слово і діло», це «Ділова столиця» і журнал «Коментарі». Вони також складають рейтинг. Однак вони беруть для аналізу трошки інші показники. Тому зрівнювати діяльність цього голови адміністрації з його попередниками, сьогодні нам зробити це дуже важко, оскільки попередні керманичі були оцінені іншими виданнями.
Однак дуже характерною є та риса, коли в комітеті, в рейтингу комітету виборців України, спочатку голова адміністрації наш Хмельницький займав 15-ту сходинку, за рік повноцінної його роботи він скотився на дві позиції вниз і зараз займає 17-ту стрічку. Тому це, напевно, один з самих найоб'єктивніших показників, які ми можемо зробити за період одного повноцінного року його роботи. Наприклад, якщо брати показники рейтингу «Слово і діло», то наш голова адміністрації пан Корнійчук знаходиться аж на 22-му місці. Тобто він в п'ятірці найгірших голів адміністрації. Рейтинг «Слово і діло» оцінює дані обіцянки і виконані обіцянки. Сьогодні це видання фіксує 10 обіцянок голови адміністрації, в тому числі і будівництво доріг, і до будівництва дитячого корпусу, і освітні заклади. Ось лише одна обіцянка з 10 ним виконана. І яка? Він обіцяв створити комісію щодо розгляду там проблемного питання в Старокостянтинівській центральній районній лікарні. Він її створив. Все. Тобто лише підписане розпорядження, яке не має жодного суттєвого дієвого навантаження надалі. Якщо ми подивимось там, де голова адміністрації є успішним керівником, то це лише рейтинг найзаможніших голів облдержадміністрації, в яким наш пан Корнійчук впевнено займає третє місце. Я не знаю, чи цим потрібно пишатися, але це єдиний позитив в рейтингах, у яких він зараз помічений. Питання прозорості роботи обласної державної адміністрації, воно вимірюється там у три площини. Площина перша, наскільки інформаційно заповнений їх сайт. Тут можемо сказати, що більш-менш добре зроблений сайт, але також таки він зроблений попереднім очільникам облдержадміністрації. Однак там присутня більш-менш така об'єктивна інформація. Наскільки він насищений цими подіями, ну я вже казав. Прийняв участь в засіданні, відвідали підприємства, провели нараду. Це нічого. Це імітація бурхливої діяльності і все. Другий критерій – це оцінка представників засобів масової інформації, наскільки вони можуть оперативно і в повній мірі отримати коментар від керівництва обласної державної адміністрації. Наскільки мені відомо, зараз дуже тяжко отримати якийсь коментар безпосередньо від голови облдержадміністрації пана Корнійчука. Відсутні ефіри, відсутні публічні майданчики, де він міг би розповісти про свої здобутки чи навіть про плани роботи. Тому тут скоріше негатив. І третє – це взаємодія з громадськими організаціями та громадськими діячами. Ми всі були свідками, коли десь близько півроку тому формувався склад нової громадської ради. Він формувався не у демократичний спосіб, зі скандалами. І багато активних представників громадянського суспільства просто були недопущені до нового складу громадської ради. Зараз є новий склад, дуже комфортний для цього керівника. Але ми також можемо порівняти цю громадську раду і та, яка була попередні скликання. Ну, це, як кажуть, небо і земля. Про діяльність попередньої громадської ради ми всі чули, ми всі знали. Ми могли з ними не погоджуватись, але ми розуміли, що є майданчик, і він відкритий, де можна прийти, поставити питання, обговорити, звернутись, підняти якусь проблему. Зараз півроку діяльності нової громадської ради, яка дуже комфортна в голові адміністрації, і знову ж таки тиша. Тому за цими трьома показниками скоріше результат нижче середнього. Хочу доповнити, що на цей ефір ми запрошували також представників з облдержадміністрації, але вже вкотре на наш заклик до діалогу, на жаль, ніхто не погодився, ніхто сьогодні представників у студії нема, тому продовжуємо далі. Але
Зараз я вам дам слово. Хотілося б задати ще таке питання. Ми можемо сприймати критично, позитивно, ніяк діяльність голови, але ми громада, і на нас лежить зобов'язання контролювати владу, давати їй копняка, коли треба. Що ми маємо зараз зробити для того, щоб цей весь негатив, який сьогодні, якого сьогодні було багато, змінився, хоча б там вирівнявся або перейшов у позитив? Можна я скажу? Гленщина, Олексій Гленщина, говорив про громадську раду. Мені дуже легко знову говорити, тому що я був головою громадської ради при обласній державній адміністрації попереднім, вчорашнім, на протязі 2 років. Корнійчук один раз, коли був призначений, він прийшов до своїх колег, фактично, до громадської ради. І знаєте, через 15 хвилин він мені сказав, я стану і піду. Мені прийшлося його тримати за полу, так, щоб він не пішов, тому що люди задавали питання, в яких він абсолютно не розбирався. Він привів тодішніх ще заступників, і вони давали відповіді. Що Корнійчук зробив? Каже, як ми можемо впливати? Корнійчук розумів, що громадська рада йому тут життя не дасть. Ми дійсно його докопували різними питаннями, заставляли бути відкритим, заставляли щось робити. Що він зробив? Він просто в спосіб абсолютно волюнтаристський зібрав своїх керівників, які в нього там працюють, підлеглих, сказав, дайте мені 200 громадських організацій, відмітьте в них тих організацій, я разом з ним порадуюся, які треба. І 100 з тих організацій вибрало 35 потрібних сьогодні Корнійчуку. І сьогодні є громадська рада імені Корнійчука, яку він сам призначив поіменно. Він призначив голову тої громадської ради, яка вже нічого абсолютно не робить, ніякої критики. Напевно, що десь вона щось підпише, якийсь одобрямс, там вже де для Корнійчука треба, щоб він показав, що він з громадою працював. Я зараз, Олегу, 2 хвилини ще. Я вам скажу, що є ще оцінка, вона абсолютно об'єктивна, це динаміка соціально-економічного розвитку. Ці дані, казав голова КВУ, вони взяли в Кабінеті міністрів України, і це статистичні дані. І вони говорять чітко, є приріст промислового виробництва чи немає. І якщо він є на Харківщині 0,7, а на Хмельниччині в 2 рази менше 0,3, де в 2,5 рази менше 0,3, то воно так і є, ви розумієте? Тобто є речі, які абсолютно порівнюються. Як розвивається економіка держави, як зарплата росте, ну і тому подібне. Але є 2 аспекти, я скажу, які сьогодні дуже були. Це АТО. У нас відбувається війна. Відношення до воїнів АТО. Сьогодні в області. 4-й рік війни. Сьогодні немає реабілітаційного центру в області для воїнів АТО. Да, є наш обласний цей госпіталь інвалідів війни, але ви зайдіть туди і подивіться, той центр, де має бути саме реабілітація, залити бетоном підлоги, більше нічого не робиться, бо ніяк не можуть вирішити, яким то чином туди гроші провести. Куди не треба, вони гроші проведуть, а от туди не могли. У нас сьогодні атошники не забезпечені землею повністю. Іде отака війна, давати, не давати. Треба давати, тому що це люди, які нас захищають. І один аспект ще, останній, я так можливо скажу, показник. Хмельниччина – це культурна область. Вона історична, вона має купу пам'ятків. Ми можемо розвивати зелений туризм. Взагалі, яке відношення? Меджибіжська фортеця. Так скільки це? 20 кілометрів від Хмельницького приїхати подивитися, як вона ремонтується, виділені туди гроші і вже 2 рази переробляють те, що вже робили. Чия це відповідальність? Якщо це не голови, то що, за що він має тоді відповідати? Тому голова, ви розумієте, нас, він глухий, сліпий і без язики. Я вам скажу так, як є. Дякую за вашу думку, за ваші емоції, пане Олег. Ну, як ми можемо вплинути, було питання. Тобто я би тут поділив пересічних громадян і от громадських активістів, які системно займаються громадською роботою, там співпрацюють, так, протидіють певним процесам. Ну, громадяни насправді ніяк не можуть вплинути, ну, будемо відверті, ніяк вони не можуть вплинути на діяльність голови ОДА, хіба що збереться великий мітинг з громадян, там з області наїдуть. Ну, ви в це вірите, я в це не вірю, насправді. Потрібно бути об'єктивним. Це не настільки критична інформація для великих мітингів. Тобто оцінку вони можуть дати тільки під час виборів. Тобто ми маємо політичну силу, маємо висуванці, можемо оцінити по різних посадах, які займали висуванці від цієї політичної сили. Так, можливо, хтось почує цей рейтинг, ну, задумається над роботою, покращить. Ну, тобто саме пересічні громадяни можуть оцінити роботу, зокрема, голови ОДА, саме шляхом виборів. Громадськість. Громадські організації, ну, є різні абсолютно методи роботи, є методи від постійні суцільні критики, є методи пропозиції, є методи мітингів, пікетів і так далі. Ну, я, наприклад, прихильник, що потрібно. Окей, ми побачили, є така ситуація. Давайте, ну, внести пропозиції, наприклад. Давайте зробимо перший, другий, третій крок.
тільки вносити їх публічно, ну, тобто під телекамерами передати голові адміністрації. Тобто давайте разом, ми готові допомогти працювати, тому що ми спільно працюємо на благо області. І тоді вже дивиться на реакцію. Тобто, якщо людина не захоче абсолютно з цим працювати, тоді висновки зрозумілі. Якщо захоче, тобто можна протягнути руку допомоги. Тому що також велике питання кадрів, як і в самих громадських організаціях, так і в тій же ОДА. Дуже мало якісних кадрів, які б готові працювати за ту заробітну плату на державних посадах, скажімо так. Але знову ж таки, це не знімає відповідальності з того, як вони працюють. Тут такі два шляхи є роботи. Я прихильник того, що потрібно вказати на точки, які потрібно змінити, і можливо разом щось допомогти зробити. Якщо це не виходить, тоді окей, публічно заявити. Ми пропонували те. Ця людина не погодилась. Тоді робіть висновки вже самі. Ця робота, про яку ви зараз говорили, буде зроблена в цьому році громадськими організаціями, чи будуть заявлені там можливі плани, як можна вирішити дану ситуацію? Ми от будемо впроваджувати той момент, про який ви тільки що? Дивіться, наприклад, що мені цікаво? Мені цікава стратегія розвитку області. Вона є прийнята, але вона не працює. Там вже останній етап прийшов її реалізації, вона не працює, зараз вона переглядається. Я хочу і буду цим займатися, війти в цю раду, що переробляє стратегію, тобто розробляє нову стратегію, і вже вносити свої пропозиції і дивитися, як на це реагує, зокрема, представники адміністрації, наскільки вони конструктивні, наскільки вони готові включати, наскільки вони готові чути громадськість. На мій погляд, це конструктивна позиція, тобто тут можна побачити, чи готові працювати, чи не готові. І хотілося б наприкінець підняти головне питання нашого ефіру. Для кого ж працював Олександр Корнійчук ці півроку? Ваша оцінка. Моє цікаве питання задали, знаєте, Корнійчук працював не тільки півроку, Корнійчук вже працює, по-моєму, скоро буде 2 роки, розумієте? І рейтинги, які були, і 15-те місце, і 17-те, і 15-те погано, і 17-те погано. І коли ми будемо говорити, Олег, чи Корнійчук буде вчитися, чи він аналізує ті рейтинги, тої ж самої, як кажу, і Харківської області, і Сходу, для того рейтинги, що проаналізуй, що там робить, зроби висновки, розумієте? То скільки ще треба вчити людину? Це що, експерименти? Ми що, в школу взяли? Ми взяли керівника, не ми взяли, а нам поставили сюди. Тому я вважаю, що нічого не поміняється. Йти під камери, подавати якісь пропозиції. Там, я кажу, на першому засіданні, коли прийшов голова, ми йому написали 40 пропозицій. 40 пропозицій. Він з них не виконав взагалі нічого, розумієте? Він сховався від них, бо це була велика проблема. Тому однозначно Рада ГО «Хмельницький Майдан» буде на наступному своєму засіданні, ми закінчимо своїми кадровими проблемами, бо в нас вони є, пов'язані з шивостю деяких наших теж активістів, але ми обов'язково будемо звертатися до президента, до прем'єра з тим, щоб в кінці кінців вони відкрили очі на наш попередній лист, коли ми їх попереджали, і керівник області був змінений. Інакше блок Петра Порошенка буде мати тут крах на виборах. Хоча я не сторонник цієї партії, просто обідно за державу, я кажу, знаєте. Дякую, пане Алім. Пане Олег, дуже стисло. Стисло, не знаю. Я почула вас. Дякую, що сьогодні були з нами у цій студії, за вашу експертну думку. Ще висновки робити рано, а на сьогодні все. Тому я думаю, що цю тему ми ще неодноразово піднімемо в нашому ефірі. Зараз гарного вечора і гарних вихідних вам, шановні хмельничани.